Розкажіть, яка зараз ситуація на ділянці фронту Соледар-Бахмут? Ну, тут традиційно гаряче. Це місце, в якому ворог безупинно атакує більше півроку. Безупинно, безнадійно, втрачаючи свою живу силу, але після 7 січня їхні атаки особливо посилилися. Вони посилилися спочатку флангові, тобто ворог намагався обійти Бахмут з півночі через Соледар, дійти до траси Слов'янськ-Бахмут, щоб перерізати постачання Слов'янську. Це йому не вдалося. Ворог намагається з півдня перерізати трасу Бахмут-Костянтинівка, це теж йому не вдалося, але ворог безупинно атакує. Ворог підтягнув, крім живої сили, підтягнув артилерію, і тому зараз головну війну, яку веде ворог, це не проти української армії, а проти мирного міста Бахмут і проти тої частини мешканців, яких з певних причин, а серед них і діти, і інваліди, які з певних причин не змогли покинути цього мирного міста. Тобто, насправді, ворог не звільняє, так як він в своїх пропагандистських заявах каже, народ Донбаса, а знищує все живе на Донбасі. Природу, архітектуру, міста і передусім людей, які не мали би страждати, які не підпадають під воєнні конвенції, і які нібито ворог прийшов захищати. Ну, так Росія, власне, робить не тільки з Україною, а до цього і Сирію лише згадати, і Чеченську війну. Скажіть, от ви сказали, що 7 січня посилилися атаки. А з чим це пов'язано? У них якісь там терміни піджимають? Ну, ми пам'ятаємо так зване путінське перемир'я, яке він в односторонньому порядку нібито оголосив, хоча цього дня активно працювала ворожа артилерія. Це було зроблено для того, щоб підтягнути сили і почати атакувати по всьому напрямку, починаючи від Авдіївки і аж до Сіверська. Противник десь концентровано наступав, десь вів розвідки боєм, десь наступав малими групами. Але що змінилося в тактиці? Абсолютно безжальне використання великої кількості людей. Тобто противник для атакуючих, для своїх атак, на жаль, на щастя, має вже все менше і менше артилерії, а він взагалі не шкодує своїх людей, посилає людей на убій, таким чином намагаючись виявити наші вогневі позиції і вже потім завдавати по них артилерійське ураження. На жаль, зараз противнику вдалося трошки підтягнути свою мінометку і артилерію по Бахмуту, і все більше і більше ворог просто намагається стерти це місто з лиця землі, як ми бачимо, сталося з Мар'їнкою, з Маріуполем і з іншими містами, куди дійшла російська нога. Пане Юрію, якщо, можливо, вам вдавалося брати в полон російських військових або вашим колегам, знайомим, да, як би ви могли або ваші товариші описати психологічний стан цих військових, мобілізованих, можливо? Бо часом в мережі з'являються ролики, де росіяни скаржаться на своє керівництво, просто відмовляються воювати. Наш підрозділ, 5-й окремий штурмовий полк, практично щодня бере в полон російських окупантів. Очевидно, вони далі співають ту пісню, що воюють під примусом, що воювати не хочуть. Вони розказують, вдавалося обрати полонених вагнерівців і кадрових російських військовослужбовців, і мобілізованих, і так званих колаборантів з ДНР. І ВНР всі співають одну ту саму пісню, що воювати не хочуть. Колись розказували про нібито, що вони побачили щось в Україні про фашизм. Зараз розуміють, що це абсолютна брехня. Різного типу люди трапляються. То, що ми від них чуємо завжди, що їх женуть в спину під страхом смерті. Що вони наступають не тому, що вони хочуть наступати, не тому, що вони мають такий характер наступальний, а тим, що їм просто погрожують, що їх розстріляють, їм заборонено відступати назад. Тобто в них єдина мотивація – це примус, ну і частково грошове винагородження. Тобто достатньо багато, за нашими даними, і на допитах вони кажуть. Я працюю в гранатометному підрозділі, наше завдання – зупиняти і знищувати ворога на максимально далекій відстані, від 1,5 до 2 кілометрів. Тому нашому взводу не вдавалося брати полонених, але в нашому підрозділі ми кожного дня стикаємося з тим, що є полонені. Це важливо, тому що дуже багато українських вояків, на жаль, досі перебуває в російському полоні. Росія не дотримується жодних міжнародних конвенцій щодо поводження з полоненими. Тому, очевидно, якомога більша кількість російських полоненів дозволяє проводити обміни і звільняти наших побратимів. Бо ми розуміємо, що полон російський – це дуже страшно.